Лебединська міська територіальна громада – це майже вся територія колишнього Лебединського району. Площа – понад 1640 квадратних кілометрів, 125 населених пунктів, понад 42 тисячі – чисельність населення. Тож для того, аби якісно обслуговувати жителів великої громади, два останніх роки в Лебединській ЦРЛ спільно з народним депутатом Миколою Задорожнім попрацювали над проектами залучення державного фінансування. Приймальне відділення, адміністративний корпус, поліклініка набули естетичного вигляду і комфортних умов. Сучасне оснащення і кваліфіковані лікарі – головні умови, аби лікарня збільшила кількість контрактів з НСЗУ та отримувала кошти за медичні послуги. Останні два роки суттєві зміни відбулися у лікарні. Дуже багато уваги приділяє нашій лікарні Микола Миколаївич Задорожній. І завдяки тим коштам, які були виділені з бюджету, в минулому році ми придбали УЗІ-апарат, який ви сьогодні побачили, лабораторії, аналізатори, лабораторні аналізатори. Крім того, був придбаний фіброгастроскоп з колоноскопом з візуалізацією, як вимагає НСЗУ. І таким чином ми змогли підписати додатково два пакети з НСЗУ. Ультразвукова діагностика – одна із найзатребуваніших. В даному кабінеті проводиться обстеження черевної порожнини, сечовидільної системи, щитоподібної залози молочних залоз. Це всі, що необхідно, і внутрішньопорожнинне обстеження матки. А в другому кабінеті, там теж черевна порожнина, щитовідна залоза, серце і судини, доплерографія судин. У лікарні переоснастили клінічну лабораторію. Наприкінці грудня 2021-го провели тендер на закупівлю медичних меблів. І частина їх уже в палатах хірургічного відділення. Було виділено з бюджету 2 мільйони коштів, які були направлені на придбання меблів медичного призначення. Знаєте, лікарня наша построєна в 86-му році, мабуть, тоді останні меблі були закуплені. Ви вже просто бачите, наскільки зразу міняється і вигляд в палаті, і я думаю, що будь-якому пацієнту все-таки приємніше буде лежати на такій кроваті, ніж на тій, що вже 40 років. Всього в нас лікарня на 125 ліжок. Таких ліжок придбано 50 функціональних, крім того, повністю придбано меблі для маніпуляційних, для перев'язувальних. І фактично ми закриємо цю нішу цими придбаннями, ми повністю закриваємо цю нашу проблему. В Лебединській ЦРЛ потребують допомоги для заміни рентген-комплексу, якому більше 40 років. Головний лікар розповідає і про проєкт енергомодернізації корпусу лікарні. Ми з головним лікарем обговорили, які із тих проблем, які найбільш актуальніші, і вже в 2022 році будемо шукати варіанти їх вирішення. Зокрема, це необхідність нового рентген-апарату для приймального відділення. Це корисно, і діагностика. Ми сьогодні бачили досить великі черги. Новий апарат, він дозволить пришвидшити процес діагностики, звісно, зменшити черги, і це більш комфортне перебування пацієнтів в лікарні. Розробили проєкт на утеплення фасаду, заміну вікон. Я сподіваюся, що цей проєкт поданий на ДФРР. Я сподіваюся, що все-таки завдяки Миколі Миколаївичу ми зможемо і цей проєкт реалізувати. Проєкт на сьогоднішній день складає десь 36,5 мільйонів. Будемо сподіватися, що все-таки місцева влада також піде нам на зустріч, знайдуть можливість співфінансування. У віддалених селах Лебединської громади працюють 10 амбулаторій. Але для якіснішого обстеження стану здоров'я жителів сіл народний депутат України Микола Задорожній вважає за необхідне придбати у 2022 році мобільний діагностичний комплекс, який міг би їздити по селам Лебединської громади і надавати послуги, в тому числі рентген, в тому числі лабораторія, забір аналізів і досить швидка відповідь. Я думаю, що це було б добре для сімейних лікарів, які обслуговують сільське населення, і загалом для жителів сіл, віддалених сіл, ця медицина стане доступнішою. Це один із пріоритетів нашої команди, і ми будемо над цим працювати.
Місцеві депутати говорять, у співпраці з колегою з Верховної Ради легше впроваджувати в життя запити суспільства. І, зокрема, на підвищення рівня життя в глибинці. «Слуга народу від Лебединської міської ради підтримують постійно розвиток медицини та спорту в Лебединській громаді. І ми вдячні Миколі Задорожньому за те, що він в межах своїх повноважень постійно допомагає нам розвивати ці напрямки в громаді». 40-тисячна громада потребує якісного медичного обслуговування. І ми, як влада, і команда президента, працюємо над тим, щоб покращувати ці умови. Крім лікарні, вдалося реалізувати спортивний об'єкт за рахунок коштів Фонду соціально-економічного розвитку. При співфінансуванні громади побудований новий мініфутбольний майданчик. Зараз він в процесі завершення. Третій рік своєї депутатської каденції Микола Задорожній присвятить проєктам подолання задавнених інфраструктурних проблем території. «Дороги по місту треба робити, тому що на сьогоднішній день по місту їжджу і пишуть в соціальних мережах жителі, що дуже поганий стан дорожнього покриття. В громаді є бажання покращити ситуацію з водопостачанням і в місті, в тому числі, знову таки, потрібна ініціатива громади». Народний депутат певить, для ефективної допомоги і раціонального вкладення коштів платників податків потрібна ініціатива самої громади. Результатами роботи у 2021 році Микола Задорожній задоволений. Говорить, Лебединська громада активна і має бажання розвиватись, а це запорука подальшої реалізації необхідних для території об'єктів. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.